Що це? Поламали трактора, так? Розбираємо степлення. Скоріше всього, що полетів почіпник. Біжимний почіпник. Зараз будемо розбирати і розтягати його. Розтягли. Лапок вже немає. Є чоханий. Диско теж кирдик. Будемо все міняти походу. Ну, лапок взагалі немає.
таким механізмом розтягали. Беремо довгу дровину, жердину, чаюємо і котимо. Все познімали, насос. Будемо, мабуть, міняти. Та і все. На Назар. Що? Будемо міняти все. Що буде? Скажи. Їздити хочемо, а що треба робити? Правильно? Поміняємо. Купили ще такі лапки від землі і почіпника. Центрах. То він там так вставляється. Ми ж там так вставимо. Жди, яка перший хлопці закручується на нижні болти. А перш треба болти, а потім що? Все скручує до кучі. Так А не масу, три масу куди? Куди їду поносити масу? Сюди? Ми де кричаємо? Крутите та все до ерунду. От тоді де шоки скрутиться.
Так, дайте на мені, але ручки помию. А потім вийняти. Може я позвоню, він в шокі, як там. Ну, ви все скрутите, все тяги ставте, геть усю ерунду, всю эту саму, тягу, геть усе. Ну, то понятно. А це, як тут бодяга, просто забивається і все. Кого? Да. Ну зараз то, що воно мішати буде. Ти не чіпай її. Все, всі кеші, трубку давлення не забудь. Ну я понял. Закрутити, поставити, все. Там я сфотографировал деякі. Ну, я эту всю, а ту всю это ерунду зложу і пружини тут на сцепляння, це все, геть усе. Ви, Рома, одного зразу болта не тяни, треба всі покрошки. Да. Наживив, а потім я Да, потім наживив, я перетягнув. три штуки, ще там знизу в одному болту, де тільки лежить той болт. Там то дирка в мотор, а ще знизу є по одному болту. Вату ерунду, що тут є болт, там Зачистити знизу. треба. Це колодку треба вимити, зажмете ту ерунду, тоді виймете колодку. Все. І так, ми там провести лоса, щоб вона не дихала. Не бійся, вата входить. Куди? А! Куди повіде? А, вона приявлена? Ну! Ну, потім треба буде подивитися. Більше живив. Щось там кліється. Держи, Зараз. держи. Ні, немає. Пробний пуск. А ще це мішає. Назад, назад. А це мішає. Там. Ну поки що, поки що нічого. Аж відстукнуло, то капець. То без компресора же, без компресора не робіть. Компресор не робіть.
принципі, нормально. Альфочка. Назар.